Вночі на Київщині іномарка врізалася в автомобіль з військовими. В цій страшній аварії загинуло двоє бійців Збройних сил України. Ще один отримав численні переломи. Попередньо водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням на трасі Київ-Чоп. Зіштовхнувся з автомобілем «ГАЗ», який перевозив військових. Останній загорівся, власне, у вогні загинуло двоє контрактників. Чоловіки згоріли живцем. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На Київщині в ДТП загинуло двоє військовослужбовців. Трагедія сталася вночі, близько 3-ї години біля селища Макарівка. Вантажівка «ГАЗ» Збройних сил України їхала по трасі Київ-Чоп у напрямку столиці. Усередині було 9 військовослужбовців, двоє з них сиділи в камері для конвоювання засуджених. По дорозі до Києва «ГАЗ» наздогнала автівка «Тойота». Потім на великій швидкості ззаду вона врізалася у вантажівку та перевернулася і загорілася. 9 військових, які були в цьому вантажному автомобілі, з них 6 змогли самостійно вибратись ззовні. Водія військового спромоглися витягнути, а двох контрактників так і не змогли. Водія із травмами ніг госпіталізували. Поліція вже затримала кермувальника «Тойоти». Він буде затриманий по статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Попередньо він тверезий. Так як загинули військові, розслідування разом з Національною поліцією буде проводити і військова прокуратура.